Цієї сеї неділі з вами знов Лижник ТВ і програма «Агій на біду». Ви мене так тяжко просили, аби я вам склала правдивий гороскоп про чоловіків, що це все стало. Слухайте, найправдивіший гороскоп, який тільки можна знайти про чоловіків для жінок. Якщо хлоп у баби овен, він хітає те, як човен, а ще у нього відросло між ногами, як весло. Якщо возьмешти лице, то немає він лиця. На ходу трусе здоймає, іде злове там і грає. Озмеш хлопа близнюка, нема борше їбака. Так у день тобо втовче, але сночі хоче ще. Якщо озмеш хлопа рака, трошки він слабий сарака. Так зараза баби хоче, що й в кропиву за нього скоче. Якщо озмеш хлопа лева, буде подкаш сталева. Можна у пляцки до суботи, не у горіхи наколоти. Якщо хлоп у тебе діва, то не жди від нього дива. Ложком трошки поскрепет, розвернеся та й хропет. Якщо хлоп твій терезе, то ховайте образе. То така страшна публіка, ніц святого в чоловіка. Якщо хлоп твій скорпіон, в нього пуцька як шпіон. Може й вчуєш, може й ні, а вона вже на чолі. Будеш брати ті стрільці, перевір це два яйці. Він все любе прибрехати, що й з цим годен намахати. Якщо хлоп твій козиріг, ти якщо вже на тебе ліг, то не устане аж до рані, будеш прийти як у бані. Якщо хлоп твій водолій, дуже сильно не радій. Набухає та як брунька, але отака пісюнька. Якщо хлоп у тебе репка, любе він залити пепку. Ти 100 грам йому налий, він все грає гей дурний. На цьому все. Ну що ж, шановні чоловіки, покінчили з зодіаком. Головне, не ставайте раком. Якщо хочете якесь спеціальне ворожбятство від мене, пишіть в коментарях, що би ви хотіли почути.